Тільки що, до речі, говорив із вашими земляками чернівецькими. Сказав, що вручальне підходить. Ребята, станьте так, щоб ви право були. Для мене велика честь і велике задоволення сьогодні виконати приємну місію і вручити вам почесну грамоту Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом. Ви це заслужили своєю творчою діяльністю, своїм життям, своєю позицією. І саме за моєю ініціативою голова парламенту підписав цю грамоту, і я її сьогодні хочу вам вручити. Дякую дуже. Ви знаєте, я до грамоти чесно. До грамоти був такий знак. І це найменше, що ми можемо для вас зробити. Ви просили, так. Олег Олегович, знаєте, я за свої роки в естраді, тобто на сцені, дуже мало зустрічав людей, які б так відносились патріотично до своїх артистів, до культури, до людей. Я дуже вдячний за таку нагороду. Для мене вона, люба нагорода, це велика нагорода, тому що вона просто так не дається і заробляється потім. Тому дійсно дякую вам за таку нагороду. Дай Боже вам здоров'я і всіх ваших мрій, які ви хочете, щоб вони збулися, хай збудуться. А я хочу колись можу підтримувати треба буде. А я хочу сказати, що для мене велика честь сьогодні цього талановитого співака, талановиту людину з великої літери, людину вітати, поздравляти, нагороджувати. І це найменше, що ми можемо для вас робити, тому що надзвичайно важливо, це підтримка національної культури. Ми десь там шукаємо поза кордонах чогось, да? У нас найталановитіша нація, найталановитіші митці, найкращі люди. І найкраща мова, найкраща пісня, найкраща культура. Треба своїх цінити. А коли люди все життя пропрацювали і отримують копійчані зарплати, копійчані пенсії, коли талановитий Іво Бобул не може попасти десь на екран, бо кажуть не формат, а хто тоді формат? Всякі дебіли, замість того, щоб наші українські митці були форматом для наших людей. Тому я дуже радий, що сьогодні я виконав цю місію. Головне, хвилююся, що ми не зустрілися з Іболом конкурентами на президентських виборах. Я виріс на піснях Іво Бобула. Кудла Яла нещодавно відзначала день народження, я її вітав. Наші найкращі митці. Я з інтернату приїжджав в Палац культури Україна. І зрозуміло, там великий зал, 4 тисячі людей. І його, хіба він міг побачити в цьому величезному залі майбутнього президента? 13-літнього пацана Ляшка, а я вас побачив. Ваші найкращі пісні, ваш талант, ваше уміння тисячі людей завести, повести за собою, надихнути позитивними емоціями. От у чому талант Бобула. Він надихає людей позитивними емоціями, він заряджає їх, він дає їм додатково. Кожна бабушка чи дідусь, які прийдуть до нього на концерт, це плюс 10 років життя. Плюс 10 років життя, як мінімум. Ви знаєте, я від всіх артистів хочу ще раз сказати вам низький вклін. Збіг нас біля себе, і ви побачите, що. А я, пам'ятаєте, так, коли я вперше, я ж так знав вас, але особистих контактів не було, на жаль. А потім я читаю ваш статус у Фейсбуці, де Іво написав, що на новорічний корпоратив, значить, всі кажуть, що він не в форматі, то ми йому відмовили. Мене це так ранило в серце, що я зразу написав: Іво, я вас підтримую. Для мене ви формати. Тому що коли митці, такі люди з таким голосом, з такою душею, да, їм кажуть, що вони не формат, а хто тоді в нашій країні має бути формат? Оцей гоп, стоп, два припєва, три приспєва, чи як там кажуть, так? Знаєте, ви не тільки розбираєтеся гарну політики, але ще в культурі, і дійсно це і правда, що ви казали, що треба зберегти той золотий фонд, який залишився, тому що ту енергію, яку несуть.
суть артисти мого покоління, пісня з уже такого не ніколи не це. Бо моя мама від Васьки Петкова пісня, я ж це знаю 100%. Вона коли бачить по телевізору, так, синок, помовчи, помовчи, дай послухай пісню. Тому це правда. І, до речі, щодо збереження культури. От дивіться, зараз розказують реформування телебачення, реформування Національного радіо. Де українська пісня з радіо ділася? Де українська пісня ділася із Національного телебачення? Коли нам розказують про реформування, в чому реформування? Щоб позбавити людей права слухати українську пісню, права виступати українським артистам, доносити свої чудові мистецькі твори. Це правда. І тому ми це поміняємо, щоб і з радіоприймачів, і у дідусів, і в бабусів, і в молоді, і в машині звучали пісні наші, українські пісні, українських митців. Так, вони, як кажуть, надягати рубашку, вишиванку, і бити себе в груди, щоб українця, потім виходити з Верховної Ради, робити свої чорні справи, у нас це можуть. Але ви все-таки чуть інша людина, і звертаєтеся до народу, до, я бачу, по телебаченню, Верховної Раді. Та дуже гарні питання, дуже питання, які на свій день дуже болючі, про ліс, про те, що відбувається там. Земля і зерно, і все інше. Іво, мені дуже приємно, що ви маєте можливість у своєму напруженому графіку стежити за моїми виступами. Хотів тільки вас поправити. Я не трохи інша людина, я зовсім інша людина. Порівняно з усіма іншими політиками, зовсім інша. Так, да. У вас є інший курс і інші погляди на це правда. І мені дуже приємно, що ми в одному курсі. І що в нас одні погляди за Україну, за українську мову, за українську культуру, за українських людей. Хватить меншувати. Хватить себе принижувати, хватить посипати голову пеплом, розказувати, що ми ні на що не здатні. Ми на все здатні, ми велика нація. І в нас великі митці. І завдання держави підтримувати цих митців, допомагати. Добре слово, добра зарплата, добрі можливості для організації концертів. Коли треба космічні гроші заплатити за якийсь там зал, щоб провести творчий вечір. За космічні гроші, за якісь ефіри, за радіо і так далі. Як людині розкрити себе, як це реалізувати, якщо в тебе немає папи, мами чи мішка грошей. І тому це має бути державна політика підтримки митців, молоді, творчих талантів. А у нас на Євробачення Україна не послала, на дитяче Євробачення зекономили 3 копійки, на собі не економили. А на тому, щоб послати наших найкращих дітей на дитяче Євробачення перемагати, на це грошей немає. На те, щоб бобула крутить зранку до вечора і щоб людей тиск падав, він нормально стабілізувався. На це ми грошей немає. Як красти, як контрабанду вести, як корупцією займатися, як лобстери жрати, ми ж очей вже лізе. На це ми гроші є. Ми поміняємо цю політику. Ми зробимо так, що народ їв бутерброди з маслом і салом з усім, а не тільки на час. І щоб люди, коли їстимуть, щоб за радіоприймачів слухали ваші чудові пісні. Містер, безкоштовно. Іво, я хочу за вас келих шампанського зараз. Провести концерт безкоштовно. Слухайте, це те, що ваша грамота це? Так, мені просто соромно, мені соромно, що ніхто до мене цього не зробив. Мені, от ви кажете, що я інший, я справді інший. Тому що коли я ж кажу, я з дитинства вас знаю, і коли в мене є можливості просто добре слово вам сказати, я беру його і кажу, як можна бути таким сліпим, щоб за десятки років вашої співочої кар'єри, да, не зрозуміти елементарно, що треба вміти дякувати, треба цінити таланти. Мені просто соромно за тих, хто до мене не додумався вам сказати добре слово. Чого я і підтримую всіх наших, тому що я вважаю, що це фундамент, на якому має будуватися країна. На нашій культурі. Ми не можемо побудувати країну без культури, без фундаменту немає. Абсолютно правильно.